Щоб запобігти біді і зменшити негативні наслідки потепління, експерти радять пасічникам відкрити вулики та льотки, зняти утеплення і закрити бджолине помешкання від прямих сонячних променів. Такі прості заходи допоможуть знизити температуру у вулику. Подивитися особливо на тих вуликах, де пчоли вже сидять під верхом, це може говорити про те, що молоді матки вже почали працювати, тобто з'явився перший розплод. І я хотів би, щоб ви подивилися, і якщо він дійсно є, то цей розплод треба удалити, якщо ви хочете спасти цю бджолородину, тому що дальніший його розвиток призведе до загибелі всієї сім'ї. Ведмежу послугу пасічникам зробили і недбайливі орендарі, які засівають поля ріпаком, кукурудзою, соєю та іншими культурами, стійкими до гербіцидів. Отрутохімікати на довгий час залишаються в ґрунті. І якщо згодом тут посієте гречку, запах відлякує бджіл. Власне тому запашний гречаний мед, що був свого часу брендом краю, скоро зникне на ринку. Правда, якщо пасічники залишили у вуликах мед соняшниковий, їх бджоли у безпеці. Коли цвів соняшник, то пчоли носили не тільки мед соняшника, а вони носили тоді був і іван-чай, і другі рослини, які в цей час квітували. То в нас на сьогоднішній день це соняшник не той, що в Херсонській, Ніколаївській областях, де там чисто соняшник, а в нас мед соняшник із сумішю. Тому були вже в минулому році такі досвіди, що пчоли перезимували на цьому медові. Господарі пасік мусять подбати і про харчування бджіл, якщо хочуть мати навесні дружні рої. Десь з числа 15-20 січня можна вже буде давати підгодівлю всім пчолкам. Але подивіться, якщо у вас крайні рамки з запечатаним медом, візьміть його виделочкою, культурно розпечатайте і поставте зверху над цими пчолами, які вже сидять на верхніх брусках. Понад 20 тисяч подолян займаються бджолярством. Для багатьох родин це не просто традиційний промисел, успадкований з діда-прадіда, а власна справа, що годує селянина і його родину, особливо у віддалених селах і районах області.